Ну і на сам кінець додам, що більшість європейців вірять у нашу з вами перемогу. 61% громадян Європейського Союзу вірять, що війна закінчиться на користь України. Про це свідчать результати опитування Euro Opinions. Найбільше тих, хто вірить у перемогу України в Польщі, там 81%. Найбільш скептично, так би мовити, налаштовані громадяни Італії, але й там в перемогу України вірять більше половини громадян. Це 51%. У Німеччині в перемозі України переконані 55% опитаних. Ну і загальноєвропейське опитування також показало, що 68% респондентів розглядають вторгнення в Україну як напад на Європу в цілому. Що ж, і на сам кінець маю ще більш позитивні для вас новини. Продовжують додому повертатися наші співвітчизники, наші захисники з полону. Сьогодні, знову ж таки, повертаються в Україну 100 наших воїнів і один цивільних. Серед звільнених бійців – нацгвардійці, прикордонники і військові Збройних сил України. Зараз бачимо ці кадри на своїх екранах. На них, зокрема, оборонці Маріуполя, включно з 63 воїнами з Азовсталі. Їх, звісно ж, так давно чекали рідні. В цілому, якщо говорити про оборонців Маріуполя, то в рамках цього обміну вдалося визволити 94 воїни. Багато з героїв наших отримали, як повідомляється, поранення різної тяжкості. Ну і, як заявили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, звісно ж, там продовжують працювати і працюватимуть до тих пір, поки, власне, всіх наших захисників і всіх українців не повернемо додому із ворожого полону.